У Херсонському державному аграрному університеті викладачі, студенти різних вишів міста обговорили питання інформаційної агресії проти України. Завітала на захід і перший заступник міністра інформаційної політики Еміне Джапарова. На початку заходу присутні переглянули невеликий фільм про події, які наразі відбуваються на сході України, починаючи з 2014 року. І хвилиною мовчання вшанували пам'ять тих, хто ціною власного життя виборював незалежність і недоторканність України від російського агресора. Мій особистий біль – це окупований Крим. Бо я жила і працювала в Криму до 2014 року, була журналістом. І фактично була в самій серцевині тих процесів і засвідчила, як віджимали Крим, а потім російські ЗМІ доводили нам, що це був референдум. Так, за весь період антитерористичної операції та операції об'єднаних сил загинуло 13 тисяч українців, 26 тисяч було поранено. Інформаційна зброя – це як радіація, її не видно, але вона вбиває м'яко, вбиває нашу ментальність, нашу волю, нашу силу. І ми маємо розуміти, як протидіяти для того, щоб бути сильними і стійкими. Виступаючи на зустрічі, директор департаменту економічного розвитку та торгівлі облдержадміністрації закликав молодь вчити історію, адже вона має властивість повторюватись і не завжди позитивно для країни. Херсонська область сьогодні на передовій. Вона межує з тимчасово окупованим Кримом. Ви знаєте, що в 2014 році російські танки, вони заїхали на 30 кілометрів до Херсонської області. Вони заблокали. І були неодноразові спроби підірвати порядок в нашій області через різними, скажімо, способами. Тому сьогодні ми тут, завдячуючи і саме вашій позиції. До речі, приємним подарунком для херсонців від організаторів заходу і Міністерства інформаційної політики став великий комплект книг з історії України, визвольну боротьбу подій Майдану і сучасну боротьбу за незалежність і мир в Україні.